Майже півтисячі комплектів теплої бавовняної білизни відправили Вінницькому батальйону номер 9 у зону АТО. Їх виготовили на виробничій базі товариства «УТОГ» за стандартами Міністерства оборони. Це означає трикотаж без синтетичних домішок. Перша партія вже відправлена. Це замовник облдержадміністрація. Вже відправлена. А друга партія в кінці місяця тільки для миротворчого батальйону, я так розумію, Вінниччина. Зараз підприємство забезпечує спідні підрозділи Служби безпеки України. Однак держзамовлення для трикотажників – рідкість. Щоправда, з початком воєнних дій на Сході активізувались волонтери. В основному волонтери з Дніпропетровської області, Житомирської області, Івано-Франківської області і інших областей. Це поставка в таких більш-менш непоганих кількостях. Вінниця буквально ось було замовлення для військових частин. А кілька місяців тому за власною ініціативою слабочуючі трикотажники виготовили патріотичні тільники. Певні, саме такі повинні носити українські бійці. Тільник патріота і виготовляємо як і майку, так і інші вироби для того, щоб все-таки була в Україні національний патріотизм, якого сьогодні багатьом, можливо, не вистачає. Один комплект звичайної білизни коштує 95 гривень, на чесної – 105. Однак ціна постійно міняється. Постачальники миттєво реагують на стрибки долара підвищенням вартості сировини. Дуже важко сьогодні конкурувати, звичайно, з таким явищем, як стоки, секонд-хенди, одяг на вагу, що, звичайно, підриває сьогодні національного виробника. Магазини даної сфери ростуть, як по Вінниці, не знаю, як гриби. Трикотажна фабрика Вінницького «УТОГу» – одна із небагатьох в Україні, що має замкнений цикл виробництва. Він розпочинається виготовленням полотна, а завершується готовою продукцією. Виробнича потужність підприємства складає 2 мільйони одиниць на рік. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».